Ну, є порушення у селі Рипинне, Міжгірщина. Там на дільниці спочатку ми зафіксували наші спостерігачі видачу бюлетеня без пред'явлення виборцям належних документів для цього. І друге, це наш спостерігач був свідком того, як заповнялися бланки протоколу. Так, а ми розуміємо, що до моменту, поки не буде встановлений підсумок голосування, цього робити прямо заборонено членам комісії, це кримінальна відповідальність.